Дунаєвецька центральна районна лікарня, розрахована на 260 ліжкомість, є однією з кращих в області. Тут впроваджують сучасні європейські методи лікування. Минулого року розпочали виконувати оперативні втручання за допомогою лапароскопічної стійки та зендопротезування. У лікарні функціонує 12 відділень, майже в усіх зроблені капітальні ремонти. Наразі триває реконструкція кардіологічного відділення. Роботи планують закінчити до кінця листопада. Будуть умови для хворих, окремі палати, удобства, гаряча вода, туалет в кожній палаті має бути, при кожній палаті. Тому зараз ми плануємо закінчити в цьому році, це десь у листопаді, ми думаємо, що ми будемо відкривати відремонтоване відділення. Нещодавно в лікарні добудували новий корпус на 2 відділення, терапевтичне, розраховане на 30 ліжок, є палата інтенсивної терапії. Оснащена кардіомонітором своїм, яка має електрокардіограф, тут маємо кисневий препарат, який даємо хворим, в кого сатурація понижена при захворюваннях легень. Є в нас дефібрилятор. Це така в нас палата. Важкі хворі, які сюди попадають, ми можемо тут оказувати допомогу на місці. Якщо вже щось гірше, ми тоді переводимо реанімаційне відділення. Зміни відчули на собі пацієнти, кажуть, задоволені і умовами, і ставленням медичного персоналу. Я вже лежу декілька раз в лікарні, бо була в комі, врятували мене. А тепер все, відношення добре, всі умови, годую добре. Умови просто замечательні, і відношення теж дуже хороше. Дуже хороший персонал, предупредительний. Все, що треба, прийдуть, розкажуть, покажуть. Ну, я, чесно кажучи, була в інших лікарнях, то тут мені чогось набагато краще. Дитяче відділення теж розраховане на 30 ліжок. Біля кожного ліжка є кнопка виклику лікаря. Кожна палата оснащена телевізором. Тут малеча із задоволенням переглядає мультики. Є дитяча ігрова кімната, а також реабілітаційна кімната для діток, хворих на ДЦП та які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Палата оснащена басейн, ми маємо, також м'ячі сенсорні маємо. Кожній палаті є в нас сигналізація. Якщо діткам погано, то мама чи хворий може нажати на сигналізацію і виклики медичного персоналу. Також у нас тут дітки лікуються з ДЦП, також поступив у нас хлопчик з нижнім парапарезом, проводиться лікування. В нашій палаті займається також лікар-невролог. Такі кімнати для районного рівня – це розкіш, говорить Павло Кмітюк. Його 12-річний син Іван хворий на ДЦП. У цьому році хлопчик переніс уже 4 операції, і зараз проходить курс реабілітації. Раніше увесь післяопераційний період маленький Іван знаходився в обласній лікарні. Батьки змушені були їздити чи не щодня. Та й таких діток у Хмельницькому багато. А тут лікар займається індивідуально. Дуже зручно. Для дитини не потрібно їхати в обласну лікарню. Всі удобства. Самому малому цікаво. То, що він багато лежав, був в обласній, і поступивши буквально сьогодні сюди, йому дуже приємно і подобається. Крім того, у відділенні є фізіотерапевтичний кабінет. У нас проводяться такі процедури – інгаляція, УВЧ, КУВ, є в нас ще ультразвук, є в нас апарат електрофорез, поток, в нас ще є апарат ампліпульс, електростимуляція, ще в нас теж є масажна кушетка, тут масажі ще проводять. А 4 місяці тому у лікарні відкрили цех дитячого харчування. Тут виготовляють кисломолочну та сирну продукції, різні каші, кефір, ацидофільне молоко. Загалом асортимент складається із 16 позицій. На даний час тут харчується близько 70 діток, молоко обирають якісне, домашнє. Для потреб молочної кухні ми отримаємо молоко з домашнього господарства, жінки з села Мушкутинці, молоко перевірене, щотижня вона мені надає аналізи цього молока. Жирність молока від 3,2 до 3,8%. Це достатньо висока жирність. Нам по інструкції і по наших вимогах молоко має бути не нижче 3,2%. Також тут видають сухі молочні суміші для дітей із малозабезпечених сімей. Отримують ці сухі молочні суміші діти сімей малозабезпечених і з району. Ті діти, які не мають можливості приїхати кожного дня і отримати харчування на нашій молочній кухні. Тому вони приїжджають раз в місяць
їхній сімейний лікар виписує рецепт, ми відпускаємо. В пріоритеті є постійне оновлення медичного обладнання. У минулому році з обласного бюджету придбали УЗД-апарат німецького виробництва. Його вартість становить близько 2 мільйонів, а також гастровідеоскоп, який дає змогу якісно обстежити хворих, зупиняти кровотечі та виконувати оперативні втручання. Ну, цей апарат дає змогу більш детальніше оглянути і якісніше зображення. Це ви вже побачили самі на екрані, що дивитися в окуляр маленький, а що дивитися на екран, який має 19-дюймовий. От. Ну і відповідно в користуванні так само. В час зупинок кровотеч, видалені народних тіл, і краще, і швидше проходить саме обстеження. І що відповідно і для пацієнта, бо того, що процедура трошки неприємна, от, але по часі тепер дає змогу і швидше пройти. Сьогодні фінансування медичної сфери бажає кращого. Лікарні районного рівня ледь зводять кінці з кінцями. І так, аби покращити матеріально-технічну базу та зробити капітальні ремонти, у Донаєвецькій лікарні готують проекти, які беруть участь у конкурсі Державного фонду регіонального розвитку. Ці всі ремонти в основному проходять за рахунок фонду регіонального розвитку. Тому якщо наш проект проходить, значить ми тоді вже можемо надіятися, що будуть кошти. Ну так, да, там йде співфінансування, тому що там треба 10% має бути за рахунок місцевого бюджету. Тому якщо виділено нам кошти, то буде виділено з місцевого бюджету. Справжньою гордістю лікарні є пологовий будинок. Капітальний ремонт тут теж зроблено за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Умови європейські. Таких немає у жодному пологовому будинку області. Сучасні просторі палати, кожна з яких оснащена душем та туалетом, дитячим ліжком, телевізором та холодильником. У нас є 11 палат, всі в нас палати сумісного перебування матері і дитини. Також у нас є 3 сімейних пологові зали, які на сьогодні ми ставимо задачу доробляти 4-й, тому що ті потреби, які сьогодні сім'ї мають бажання знаходитись разом після пологів, то ми не завжди можемо цю послугу надати. Ставимо перед собою задачу на протязі певного часу приготувати ще одну сімейну палату. Кожна пологова зала оснащена усіма необхідними медикаментами. Лікарі говорять, так зручно і для них, і для породілі, адже таким чином майбутня мама не ходить по аптеках, повністю зосереджена на пологах, а необхідні ліки завжди під рукою. Кожний пологовий зал має все необхідне для надання невідкладної допомоги нашим всім жінкам, які поступають до нас. Все в нас йде одноразово, в шкафчику є набори і для жінок, і для дитинки. Є всі препарати, які ми маємо, які ми користуємося, і для надання просто допомоги жінкам. Рукавички – це зажими, відсмоктувачі, кровозупинні препарати. Все в нас отут є в кожному родзалі. Поряд з пологовою залою розташований блок для виходжування передчасно народжених діток. Найменше немовля, яке виходили тутешні лікарі, народилось з вагою 900 грам. Завдяки сучасному високотехнологічному обладнанню таких діток не скеровують до обласного перинатального центру, а виходжують на місці. Є дихальний апарат, значить, яким ми надаємо, коли у дитинки є дихальні розлади. Значить, для нас є кювес, де ми надаємо теплову допомогу діткам. Дві лампи фототерапії, в нас є апарат для подачі зігрітого кисню діткам, є перфузори, за допомогою яких ми капаємо. Так що любій дитині ми можемо надати допомогу в такому об'ємі, який вона потребує. З початку року тут народилось 450 діток. Дмитро Кишка, новоспечений татусь, разом із дружиною проживає у Чернівецькій області. Коли постало питання, де народжувати, сумнівів не було. І хоча відстань додому більше 100 кілометрів, прислухались до порад знайомих і обрали цей пологовий будинок. Сьогодні маленька Даринка вже поїде додому. Обрали, тому що тут нам сподобалося, посовітували, і племянник родився тут. Умови, все дуже чудово. Не знаю, як де відносяться, але тут дуже добре відносяться. Врачі хороші, дивляться. Аби досягти такого результату, головне бажання, зазначає головний лікар Донаєвецької центральної районної лікарні Володимир Крупко. І поки в сусідніх районах закривають відділення, тут готують ще 2 проекти. Наталія Глевич, Сергій Криштопа, підсумки тижня.